Добрий день! Ви на каналі Олександр Петрик. Я продовжую цикл відео про історію стародавнього Риму. Сьогодні я розповім про Другу Мітридатову війну між Римською Республікою і Понтійським царством. А прямо зараз, дорогі друзі, поставте цьому відео лайк і обов'язково напишіть коментар. Перша Мітридатова війна закінчилася у 85-му році до нашої ери. Римський командувач Сулла через громадянську війну в Римі неохоче був змушений припинити бойові дії проти Мітридата Євпатора і укласти з ним так званий Дарданський мир. Умови для Мітридата були порівняно м'якими. Він втратив усі свої завоювання у Греції та Малій Азії і мав виплатити 3000 талантів контрибуції. Але разом з тим Мітридат зберіг усі свої спадкові володіння, а також сильні армію і військовий флот. Понтійський цар продовжував представляти собою загрозу для Риму. Обидві сторони добре розуміли, що Дарданський мир тимчасовий і що в майбутньому спалахне нова війна. Тому навіть сам мирний договір був укладений не в письмовій, а в усній формі. Ця обставина давала змогу будь-якій із сторін розірвати угоду. Сулла з військом рушив в Італію, а в Малій Азії він залишив два легіони під командуванням легата Луція Ліцинія Мурени. Після завершення Першої війни Мітридата з Римом проти понтійського царя спалахнули повстання в Колхіді і на Боспорі. Жителі цих регіонів не хотіли брати участь у війнах з Римом, а також були незадоволені доволі деспотичною політикою Мітридата. У відповідь Мітридат почав збирати потужне військо і сильний флот для боротьби з повстанцями. Мурена був стурбований воєнними приготуваннями понтійського царя. Римський командувач вважав, що Мітридат насправді збирається не придушити повстання своїх підданих, а почати нову війну з Римом. Ситуація ускладнилася також через те, що понтійський полководець Архелай після сварки з Мітридатом втік до римлян і почав підбурювати Мурену першим напасти на Понт. У 83-му році до нашої ери Мурена з військом напав на володіння понтійського царя. Мітридат не хотів поки що воювати з Римом, і тому почав з Муреною переговори. Понтійський цар апелював до Дарданського мирного договору, але римський командувач сказав, що оскільки немає письмового тексту угоди, то й самого договору не існує. Мурена успішно спустошував прикордонні землі Понту. Римляни захопили велику здобич. У відповідь понтійці здійснювали напади на римські володіння. У вирішальній битві Мітридат повністю розгромив військо Мурени. Тим часом про війну в Малій Азії дізнався Сулла, який на той час уже виграв громадянську війну в Римі і став диктатором. Сулла був незадоволений тим, що Мурена почав війну з Мітридатом, бо римський диктатор був не зацікавлений у новій війні з Мітридатом через те, що ще не були повністю розбиті сили маріанців, які отаборилися в Іспанії і представляли небезпеку для Риму. У 81-му році до нашої ери Сулла звільнив Мурену від командування військами, а також наказав припинити бойові дії проти Мітридата. Друга Мітридатова війна завершилася. Ні Понт, ні Рим не досягли у цій війні якоїсь переваги один над одним. Було відновлено довоєнні кордони. Однак незабаром Мітридат почав підготовку до нової і на цей раз останньої війни з Римом. Але про Третю Мітридатову війну я розповім в одному з наступних своїх відео. А поки що, дорогі друзі, ставте лайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. До нових зустрічей!